Чемпіонат міста з армспорту щороку піднімає свій рівень. Адже цей вид спорту на місці не стоїть і постійно розвивається. І хоча ще декілька років тому можна було говорити про фаворитів, то тепер сили між командами майже рівні. Незвісно, як складеться ситуація, тому що команди весьма рівні. І це вид спорту зараз не в начальній стадії, як коли-то він був. Зараз він в повній мірі розвит везде у нас в місті, тому... Много выпускников наших уже вышло везде. Я сам уже выпустил не одну сотню их. Всього ж позмагатися за чемпіонські медалі зібралося 15 команд. Представляли вони навчальні заклади міста всіх 4 рівнів акредитації. Змагались тут і представники підприємств, установ та організацій. Всього більше 100 спортсменів. Боролись на руки як аматори, так і ті, що вже мають чемпіонські звання. Одним з таких був і срібний призер чемпіонату України Роман Яцелик. Готувався серйозно, так як готуватись до кожних змагань потрібно серйозно. І цей чемпіонат міста сильний цього разу. Тому що я був 2 роки тому, то було і менше учасників, і виросла Рівненська область за цей час. І готувався через те, що скоро чемпіонат студентів, чемпіонат України серед студентів, тому якби і до цих змагань. У підсумку серед вишів 3-4 рівня акредитації перемогу отримали досвідчені студенти НУВГП. Натомість свій тріумф серед навчальних закладів 1-2 рівня медичний коледж прямо вирвав у своїх суперників. Останні 2 етапи міської спартакіади пройдуть з баскетболу серед чоловіків та жінок.